Ця машина з дровами поїде в обійстя пані Наталі. Зима вже на носі, то жінка вирішила запастись твердим паливом. Сьогодні вирішила взяти собі декілька кубиків дров для зимівлі. Котел на дровах, тому ми змушені опалюватися тільки деревиною. Я звернулася до лісгоспу, виписали мені наряд, відповідно, сьогодні сказали, щоб прийти, наняти собі грузчиків, машину. Виписку та видачу лісопродукції лісівники проводять відповідно до встановлених норм та вимог електронного обліку деревини. Роздруковуємо документ, який засвідчує легальність даної деревини. Цей документ, один екземпляр подається на лісництво для ведення обліку, другий екземпляр дається вантажоодержувачу, який засвідчує, що його деревина легальна і дійсно відповідає кількості, яку він оплатив. Третій документ отримує водій для транспортування цієї деревини. Потім ставляться печатки, спеціальна печатка, яка засвідчує, що деревина реалізована для населення. І печатка, яка засвідчує FSA-сертифікат. У печатці для населення ставиться дата, якого дня було відправлено деревину вантажоодержувачу. Обов'язкові і підписи контролера, водія та вантажоотримувача. Обігрівають свої оселі дровами жителі Воловеччини з діда-прадіда. Газ задоволення не з дешевих, та далеко не всі села району газифіковані. Тож заготівлю деревини місцеві починають ще влітку, кажуть у Воловецькому лісгоспі. Саме це підприємство забезпечує населення дровами. Тут проходить заготівля лісопродукції на вибірково-санітарних рубках. В основному це дрова для забезпечення населення Волівця, Верхній Воріт, Гукливої дровами. На одній лісосіці маємо 260 кубів ліквідної деревини, на другій лісосіці теж саме 275 ліквідної деревини. Один кубік дров коштує 450 гривень. Під санітарну рубку підпадають лише хворі та пошкоджені дерева. Дерево, буквально, має ядрову гниль, більше дві треті, воно вже дров'яник, тут немає, бачите, нерівного ствола 2,5 метра. Це все підходить сухо під дров'яник. Щоб вберегти здоровий ліс від чорних лісорубів, лісівники проводять рейди по виявленню порушників. А штраф за зрубане дерево немалий. Збитки враховуються від діаметру зрубаного дерева. І, відповідно, чим більше діаметр дерева, тим більше нарахування цих збитків. Відповідно, від діаметру зростає дерево діаметром 40 сантиметрів, буде оцінено десь приблизно під 15 тисяч гривень штрафних санкцій. Лісівники кажуть, якщо до лісу ставитись з повагою, він віддячить теплом і затишком і буде приносити користь і майбутнім поколінням.